А от коли матимуть дах над головою герої нашого наступного матеріалу? Вони із Північної Салтівки, це район Харкова. Він зазнав від російських обстрілів найбільшої біди. Зараз родина Орєхових спить просто неба у наметі, який напнули навпроти свого зруйнованого будинку. Бо вдома будь-якої миті може впасти стеля. Спілкувалася із сім'єю наша Ірина Антонюк. Світлана Орєхова показує намет, в якому вона з родиною тулиться ночами. Утрьох тут не поспати, тож чергуються. Син у мене на нічних смінах. Поэтому спим мы здесь с мужем. Нам двоим хватает. А когда сын на выходной, сын с мужем спит, я 4 часа сижу, потом я ложусь с мужем, сын сидит. Ну, как-то на переменку. Навпроти їхній будинок розбитий російськими снарядами. Туди вже підвели світло та газ, але воду доводиться набирати на вулиці. Це наша єдина вода. Це наше спасительне джерело. Это мы здесь и умываемся, и берем, чтобы помыться, дома убрать, кушать, приготовить. Брати Світлані допомагають на автомийці через дорогу. К сожалению, немногих людей, которые вот так вот относятся к бездомным. За цією багатоповерхівкою пролягає вже кільцева дорога. Це самісінька околиця Харкова. Будинок одним із перших попав під вогонь загарбників. Тут ані жодного вцілілого під'їзду. І хоч в частині квартири Світлани зробили ремонт, ночувати вдома жінка боїться. І показує, чому. Ось вони мої потолки, всі в тріщинах. Все, що, як говориться, попытались зняти нагар, а под нагаром то же самое. И когда заливались полы, вот это вот все, и по той стене, видно, тут мы пытались замыть, все текло. З двох сотень родин у будинку живе зараз 10. І найстрашніше, кажуть, прожити тут ще одну зиму. Я навіть не знаю, куди з дітьми тикатися. Ну, я же говорю, окон взагалі ні в одній кімнаті, ні в одній. В эту зиму мы вешали, забивали, и ковры, что лежали на полу, вешали на окна, плюс клеенка, чтобы не так дуло. У районному житловому сервісі кажуть, будинок планують підключити до опалення цього року. Та все залежить від ремонтників. За даними мерії, рашисти побили у Харкові третину багатоквартирних будинків. І тільки на заміну всіх вікон потрібно понад 3 мільярди гривень. З кожним новим обстрілом ця сума збільшується. От графік у мене є такий. 28.08.23 року він має бути підготовлений. Ну, так як там розрушення дуже багато, я сподіваюся, що він буде підготовлений. Мешканці будинку навіть хотіли переїхати до міських гуртожитків. Та вони кажуть, їм не по кишені. 1500 за кровать, за койку, за койко-місце. Да. Ну, у мене пенсія 3, я так прикинула, що я не потягну просто. Ще два теплі місяці, впевнена Світлана, в наметі протримаються. Та що робити, як будинок не відремонтують до холодів, не знає. Я жити хочу у себе вдома. Помогіть нам! Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.